Я чу ворота команди «Олімпік» забив Факундо Ферейра, номер 19. М'яч у ворота команди «Шахтар» забив Володимир Прийомов, номер 9. Шановні вболівальники, на стадіоні заборонено використовувати піротехнічні вироби. Yeah.
Шахтар відбулася заміна. Замість Тайсона, який грав під номером 7 на поле, вийшов Віктор Коваленко, номер 74.
Thank you.
Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альтком». Титульний спонсор – компанія «Парімач». «Парімач» – грають вони, виграєте ви. Спонсор клубу «Укрмет» та мережа супермаркетів «Пчолка». Технічний партнер – компанія «Спортсервіс». Офіційний дистриб'ютор «Хома» в Україні. Юридичний партнер клубу – адвокатське об'єднання «GB Partners». Інформаційний партнер – футбольний сайт footboom.com. Весь футбол на одному сайті. Thank you.
Заборонено використовувати піротехнічні засоби. Субтитры сделал DimaTorzok.
м'яч у ворота команди «Олімпік» забив Факундо Ферейра, номер 19. Thank you.
Арбітр компенсував 2 хвилини ігрового часу першого тайму. Thank you.